Три дні без цивілізації, зате з літературою півсотні митців розбили наметовий письменницький табір «Просто неба». В селі Руська Поляна прямо посеред лісу літератори читали власні твори, слухали майстер-класи від досвідчених майстрів слова, практикувалися в ораторській та акторській майстерності. До літературного табору школи «Калавурня» з'їхалися митці з Миколаєва, Харкова, Івано-Франківська, Полтави та Черкас. На «Калавурні» ділилися своїми письменницькими досвідом Сергій Пантюк, Олександр Солодар, Оксана Горбань, Валентина Коваленко, Іван Дубінін. Учасники літературного табору зізнаються, українська природа дуже поетична, тому на її лоні твориться краще, ніж у чотирьох стінах. Там вже не сядеш як за парти, так, як в звичайній аудиторії, сидиш колом. Ну, відповідно, це об'єднує якось, коли на рівних усі читають і визнані метри, і голови місцевих обласних осередків, спілки, і там секретарі спілки, і звичайні початківці, які там в своєму віці написали три вірші, умовно кажучи, вони теж читають з ними на рівних. Багато літстудій, літоб'єднань в різних куточках України, але вони якось не взаємодіють між собою і не об'єднані, а табір саме сприяє тому, щоб об'єднати, зробити такий взаємообмін. А також учасники мали змогу навчитися у більш досвідчених письменників, тренерів. І навіть попри те, що намети літераторів позаливав дощ, вони лишили схвальні відгуки про «Калавурню».